Вітаю, шановні слухачі курсу організації баз даних та знань. Сьогодні ми з вами розглянемо другу лекцію, яка присвячена основним питанням проєктування бази даних. Протягом нашої лекції ми приділимо увагу таким моментам, як життєвий цикл і методологія проєктування баз даних, які основні етапи необхідно виконати, і розглянемо основні бізнес-моделі процесу проєктування першого рівня декомпозиції. Більш детально ви будете розглядати в рамках самостійної підготовки до підсумкових атестацій. Тож, пропоную перейти до першого питання. Життєвий цикл та методологія проєктування. Процес створення такої структури бази даних, яка б відповідала вимогам користувачів, називається проєктуванням даних. Його можна порівняти, наприклад, зі зведенням нової будівлі. Від початку визначення вимог до будівель, так, до технологічних аспектів, до міцності, до естетичних характеристик. Далі процес проєктування, конструювання і нарешті реалізація і введення в експлуатацію. Так само і з базами даних. Життєвий цикл системи бази даних є концепцією, в межах якої корисно і зручно розглядати розвиток такої системи. Він, як і життєвий цикл будь-якої програмної системи, складається з двох основних фаз. Це фаза проєктування і реалізації. Фаза проєктування поділяється, в свою чергу, на етапи визначення стратегії, аналізу предметної області і основних трьох етапів моделювання. Це концептуальне, логічне і фізичне проєктування. Фаза реалізації містить в собі такі етапи, як власне програмну реалізацію створеної моделі, створення пакету супровідної документації, а також дослідне впровадження. На наступному слайді ви бачите розбивку основних етапів і послідовність їх виконання. Починаючи від проєктування бази даних, основні етапи ви бачили на попередньому слайді, так? Ми переходимо до процесу проєктування додатків бази даних, яку будуть реалізувати основні функціональні потреби користувачів до даної предметної області. Далі процес реалізації бази даних, етапи ви вже знаєте. Потім розроблення засобів адміністрування базами даних, хто, як, на якому рівні керує процесами. І останнє – це введення в експлуатацію бази даних. Далі, що стосується методології проєктування. Під методологією проєктування бази даних ми будемо розуміти сукупність принципів, методів, інструментів і засобів, які застосовуються для послідовного розроблення структури бази даних, відповідно розглянутому життєвому циклу. Так? Оскільки система баз даних складається з програм і даних, методологія проєктування даних повинна розглядатися як невід'ємна частина загальної методології проєктування всіх програмних систем. До методології проєктування баз даних висуваються певні вимоги. Ми їх можемо поділити на дві групи – вимоги до користувачів і вимоги до апаратного забезпечення. Прийнятною вважається така база даних, яка відповідає вимогам користувачів. А саме, це є вимоги ефективності, адаптивності, незалежності, цілісності даних тощо, якогось естетичні якісь вимоги, так? І вимогам до апаратного забезпечення. Методологія має бути достатньо гнучкою, доступною розробникам з різним досвідом проєктування, які використовують різні моделі даних і різне програмне забезпечення систем керування базами даних. Методологія проєктування баз даних визначає чотири основні моменти. По-перше, це сам процес проєктування. Далі – це методика виконання розрахунків і визначення критеріїв оцінювання різних альтернативних рішень на кожному етапі проєктування. Далі – це інформаційні вимоги, які є вихідними даними саме для процесу проєктування вже безпосередньо. І останнє – це є засоби опису вихідних даних і відображення результатів кожного етапу проєктування. Для баз даних можна застосовувати ітераційне проєктування, так званий ітераційний підхід, який дозволяє повторювати циклічно всі етапи до досягнення якогось оптимального результату. Процес проєктування добре структурований, оскільки кожен його етап завершується певним результатом, а також тому, що допускається повторення попередніх етапів, якщо отриманий результат не задовольняє вимогам замовника, ну або якимось іншим системним вимогам, чи то системним вимогам розробника. Це дає можливість переглядати і змінювати проєктні рішення на будь-якому етапі. З проєктуванням також тісно пов'язане експертне оцінювання проєкту, мета якого – знайти помилки і виправити їх на ранніх стадіях етапів проєктування. Зазвичай експертиза виконується по завершенню кожного з етапів. Етап проєктування бази даних вважається одним з найскладніших етапів створення бази даних, який не має явно вираженого початку і закінчення.
Порівнюючи з аналізом вимог до бази даних або розробкою додатків, наприклад, сам процес проєктування є невдало структурованим завданням. Він простягається по всім іншим етапам і перекривається з ними. Він починається з моменту прийняття стратегічних рішень і триває навіть на етапах реалізації тестування. Якщо ми будемо говорити про сфери, які охоплює процес проєктування бази даних, то тут ми можемо виділити 4 основні сфери. По-перше, це проєктування об'єктів бази даних для подання даних предметної області в конкретній базі даних. Це є і таблиці, і подання, індекси, тригери, збережені процедури, функції тощо. Потім послідовно проходимо до етапу проєктування інтерфейсу взаємодії з базою даних, які представляються у формах звітів, відповідно, в самих формах ведення перегляду даних тощо. Тобто ми проєктуємо додатки, які будуть супроводжувати дані в базі даних і реалізовувати, власне, питання відповідні відношення на цих даних, що є метою створення бази даних і інформаційної системи, заснованої на базі даних. Далі однією зі сфер також можемо виділити проєктування бази даних під конкретне обчислювальне середовище або якусь інформаційну технологію. Ну, наприклад, це архітектура клієнт-сервер, чи то паралельні архітектури, розподілене обчислювальне середовище. І останнє – це проєктування бази даних під призначення системи. Наприклад, це інтелектуальний аналіз даних, OLAP-система, OLTP-система і таке інше. Оцінювання необхідне для ухвалення рішень за наявності альтернатив. Трудно визначення критеріїв і виборі альтернатив можуть бути пов'язані з тим, що часто розроблюється кілька проєктів структури бази даних, і потрібно оцінити, який з них є кращим. Зробити інколи це буває досить складно. Критерії є кількісні і якісні. До кількісних критеріїв ми відносимо такі, наприклад, як час обробки запитів, вартість операцій маніпулювання даними, витрати пам'яті тощо, тобто такі технічні. І є якісні критерії, до яких ми відносимо гнучкість системи, адаптивність її, сприйнятливість та сумісність. Інформаційні вимоги, які визначаються до інформації, необхідно бути враховані те, що інформація, яка стосується структури даних, поділяється так, і інформація як спосіб використання даних. Що стосується структури даних, то тут необхідно визначити два моменти – опис даних і опис зв'язків між даними відносно до конкретних способів їхнього використання і обробки. Що стосується інформації про спосіб використання даних, то це є опис вимог до обробки даних. Серед засобів опису, до речі, засобами опису ми будемо визначати засоби, які призначені для опису результатів виконання кожного етапу проєктування. Саме тут йдемо про основні 4 групи. По-перше, це може бути природна мова, якою строго означуються всі необхідні для опису результатів проєктування поняття. Вона використовується, як правило, на етапі визначення стратегії. Якщо це стандартні форми, анкети та бланки, тобто стандартизовані форми документації, то вони використовуються переважно на етапі аналізу предметної області. Спеціалізовані формалізовані мови концептуального моделювання, як то семантичні мережі, числення предикатів чи мови AR-моделювання, використовуються переважно на етапі концептуального моделювання. Формалізовані мови означення даних і мови маніпулювання даними використовуються на етапі логічного проєктування і зазвичай з цією метою використовують мову SQL. Таким чином, ми плавно можемо вже перейти до наступного питання, яке розглядає основні етапи проєктування. І першим етапом, як ви пам'ятаєте з перших слайдів, так, є визначення стратегії. Метою етапу визначення стратегії є формування спільно з замовником прикладних моделей, є формування переліку рекомендацій і ухвалення узгодженого плану, складеного з урахуванням наявних організаційних, фінансових, технічних обмежень, які відображують як поточні, так і майбутні потреби організації. На цьому етапі детальний аналіз структур організації може бути початковою базою для розроблення перспективного плану створення системи. Але витрати на його проведення навряд чи будуть економічно виправданими. Як правило, стратегія розроблення інформаційної системи визначається в результаті узагальненого аналізу, на підставі якого потім будується великомасштабна модель прикладної області.
Стратегія має визначатися в достатньо стислі терміни з тим, щоб результати проєктування не втрачали актуальності. Результати цього етапу мають узгоджуватися одне з одним і бути достатньо чітко сформульовані, щоб замовник міг легко співвіднести запропоновану стратегію зі своїми завданнями і зрозуміти, які саме чинники обумовили ухвалення тих чи інших рішень. Окрім того, його має бути викладена перспектива подальшого аналізу, уточнення і перегляду стратегічних рішень. Наразі основні результати, які мають бути отримані на виході з цього етапу, ви бачите на екрані. Етап визначення стратегії, а він повинен перекривати ось ці три напрями, які ви бачите зараз на слайді. І таким образом ми будемо мати узагальну стратегію, так, внаслідок якої будуть визначені всі етапи, послідовність і приблизні терміни проєктування вашої бази даних. Етап аналізу предметної області. Він дозволяє визначити етапи і вже ретельно їх перевіряти. Підсумки етапу визначення стратегії, вони є вихідними даними для етапу аналізу. На цьому етапі вони ретельно перевіряються, уточнюються і деталізуються. Для того, щоб забезпечити предметні області адекватність моделі, гарантувати можливість реалізації рішень і сформувати тверде підґрунтя для етапів концептуального моделювання, логічного і фізичного проєктування. Цей етап є найменш вивченим, найважчим і найтривалішим. Проте він є найважливішим, оскільки саме на цьому етапі формується більшість проєктних рішень. Аналіз предметної області складається з аналізу даних і аналізу завдань. Аналіз даних передбачає документування всіх атрибутів. Аналіз завдань може потребувати застосування різноманітних методів побудови діаграм для дослідження зв'язків і способів використання даних, подій, станів даних, а також детального опису алгоритмів. Вивчається потреба в заходах з контролю та захисту даних, їхньому резервному копіюванні та відновленні також на цьому етапі. Має бути також проведений детальний аналіз наявних систем та інших чинників, що впливають на процес впровадження системи, а також необхідно виявити всі обмеження і припущення, що можуть вплинути на подальше проєктування, використання ресурсів і терміни проведення робіт. На цьому етапі аналітики і користувачі працюють пліч-опліч, встановлюючи і перевіряючи вимоги. Аналіз предметної області передбачає проведення бесід з користувачами, перегляд усіх документів та бланків, які обробляються і формуються організацією, аналіз потоків документів, фіксація правил, обмежень та законів, які діють в предметної області. Ключовими чинниками отримання позитивних і оптимальних результатів є активна участь користувачів і виявлення всіх питань та припущень, що мають ключове значення для проєктування і впровадження. Переходимо до етапу концептуального моделювання. Етап концептуального моделювання полягає в побудові опису предметної області в термінах вже формальних мов, наприклад, у термінах моделі сутності і зв'язків, так званих ER-діаграм. На базі змістовного опису предметної області, отриманого в результаті її аналізу, розроблюється строгий формальний опис її інформаційного забезпечення. Як результати ми маємо формальний опис інформаційного забезпечення предметної області, детальний і дуже строгий опис сховищ даних, опис потоків даних, а також ієрархії, специфікації завдань, які мають бути вирішені. І необхідно також зазначити правила і обмеження, які діють у предметній області. Ключовими чинниками успіху, позитивного завершення і оптимального отримання оптимальних результатів є глибоке знання і практичний досвід використання мов опису концептуальної моделі, а також знання методів проєктування реляційної моделі або якоїсь іншої моделі, яка використовується при проєктуванні замовленої інформаційної системи. Етапи проєктування логічного і фізичного полягають в пошуку і визначенні якнайкращого способу реалізації та виконання вимог, сформульованих на етапі аналізу. При цьому має забезпечуватись належний рівень опису в умовах певного технологічного середовища, що відповідає ухваленим рішенням щодо рівня автоматизації. Під логічним проєктуванням будемо розуміти розроблення структур зберігання, методів доступу і логічної структури системи баз даних без прив'язки до конкретної системи керування базами даних.
Щодо фізичного моделювання, то це є процес проєктування бази даних у конкретному середовищі, в конкретній системі керування базами даних. Під час виконання цього етапу модель сутностей і зв'язків перетворюється на схему бази даних і специфікації зберігання даних на зовнішніх носіях. Прикладні задачі перетворюються на модулі і процедури з необхідними засобами контролю та резервного копіювання відновлення. Проєктуються формати звітів, визначаються міжмодульні зв'язки. Виходячи із завдань, сформульованих на попередніх етапах, створюються проєктні рішення з архітектури комунікаційної мережі, якщо вона потрібна. Для полегшення процесу пошуку проєктних рішень може застосовуватись прототипи. І нарешті, на етапі проєктування розроблюються програмні специфікації і план тестування системи, а отримана інформація і нові погляди на майбутню систему застосовуються для доопрацювання та уточнення стратегії її реалізації. Аналітики, розробники, проєктувальники баз даних спілкуються з користувачами менше на цьому етапі, ніж на попередньому, на етапі аналізу. Так, корисним є створення прототипів, проте воно має розглядатися лише як засіб, а не як самоціль. Ключовими чинниками успіху отримання оптимальних результатів є знання можливостей апаратного і програмного забезпечення, яке буде використовуватись, є розуміння прикладних потреб, ухвалення обґрунтування компромісних рішень та виявлення і вирішення потенційних проблем. В результаті виконання даного етапу має бути створений проєкт, який обмежує задоволення, який забезпечує, вибачте, задоволення прикладних вимог з урахуванням наявних технічних обмежень. Процес проєктування бази даних може бути представлений у вигляді моделі бізнес-процесів. Бізнес-модель процесу проєктування дозволяє як відобразити суб'єктивну думку розробника бази даних на процес проєктування конкретної бази даних, також врахувати особливості IT-проєкту, в рамках якого проєктується база даних, досить швидко скласти план проєктування конкретної бази даних, а також прорахувати тривалість проєктних робіт, тобто створити якусь певну тимчасову модель проєктування. І наразі на наступних слайдах я пропоную вашій увазі. По-перше, це є загальна універсальна модель проєктування бази даних, де ви бачите відображені як вхідні дані, так, якими виступають у нас з вами, і ER-діаграми, і моделі бізнес-процесів, діаграми станів, життєвих циклів сутності тощо. Тобто всі ті результати, які ми отримуємо на етапі аналізу предметної області та визначення стратегії про дальшого проєктування розроблення системи. Так? На виході ми отримуємо скрипт бази даних, фізичної моделі, так? Далі отримуємо специфікацію модулів додатків, які відображають весь функціонал інформаційної системи, яка проєктується. Також план тестування бази даних і іншу супровідну документацію. До того ж, під час проєктування ми повинні утримуватися в рамках завдання та стандартів, які існують в даній області, а також проєктувати нашу систему відповідно тому технологічному забезпеченню, яким ми володіємо. Переходячи до етапу декомпозиції, так, маємо декомпозицію першого рівня. На цьому етапі ми з вами бачимо розбивку загального процесу проєктування на конкретні менші завдання. Так? По-першому, пропоную приділити вашій увазі першому етапу, це є збір та аналіз даних. На цьому етапі визначені такі основні завдання, як визначення систематизації вимог специфікації замовника до бази даних, збір документації, які є результатом аналізу предметної області у вигляді діаграм, специфікацій і вимог. Це підготовка плану проєктування бази даних. В ході контролю якості основними моментами діяльності є контроль ER-діаграм, тобто діаграм сутностних зв'язків, якими документуються моделі, так? Контроль діаграм функціональної моделі предметної області. Далі, на підставі створеної ER-діаграми створюється логічна модель реляційної бази даних. І на підставі діаграм функціональної моделі розроблюється серверний код і проєктуються модулі додатків. Дійсно, модель проєктування бази даних являє собою досить простий типовий приклад бізнес-моделі проєктування. У загальному випадку зміст бізнес-моделі проєктування залежить від багатьох факторів,
від особистості менеджера, його суб'єктивних переконань, так і состава команди проєкту, обсягу проєкту і різних проєктних рішень. Якщо ми будемо говорити про етап створення логічної моделі, ми вже трошки його торкнулися, так? То основною метою цього етапу є створення логічної моделі даних, тобто перетворення інформаційної моделі у логічну модель реляційної бази даних. А на цьому етапі припускається вирішення наступних основних завдань і виконання операцій у рамках таких завдань. А саме, це і нормалізація сутності, це є нормалізація відношення логічної моделі бази даних, це є визначення ступеню зв'язку сутності, а також класу приналежності сутності до зв'язку. Тобто, нормалізувати далі це відношення чи дозволити такий зв'язок. Далі, це призначення первинних ключів єднальних відношень, виходячи з унікального ідентифікатора зв'язку. Це є перевірка правильності логічної моделі реляційної бази даних, а також формулювання частини вихідних даних для вирішення задач керування посилальною цілісністю. Ну, а нарешті, це ухвалення рішення про розробку фізичної моделі бази даних. Результатом проєктування логічної бази даних є нормалізована схема відношень. Відзначимо, що в ході виконання етапу створення логічної моделі можуть бути створені нові об'єкти бази даних, які були не передбачені в інформаційній моделі. Наприклад, це можуть бути якісь єднальні сутності при нормалізації відношень зі ступенем зв'язку множина до множини. Так? Далі, якщо ми переходимо вже до етапу проєктування фізичної моделі бази даних, так, ось бачимо четвертий етапчик на схемі, то основною метою вирішення цього завдання є перетворення логічної моделі реляційної бази даних у послідовність команд SQL для створення об'єктів реляційної бази даних. Таким чином, на даному етапі розробник відображає відношення логічної моделі реляційної бази даних у таблиці і індекси реляційної бази даних. Це завдання включає виконання ряду обов'язкових послідовних процедур. По-перше, це є створення базових таблиць. При створенні кожної таблиці розробник повинен розглянути і врахувати ряд факторів, таких як визначення списку колонок у таблиці, визначення типів даних для кожної колонки, визначення ім'я таблиці. Бажано в цей же момент визначити власника таблиці, тобто користувача, що буде мати усі права доступу до таблиці, а також потенційних користувачів таблиці. Також необхідно визначити ряд параметрів, пов'язаних з характером зберігання даних у фізичній базі даних, а також обмеження назначення колонок. Далі є вирішення завдання створення єднальних таблиць, які необхідні для дозволу відношення множина до множини, якщо вони мають місце. У рамках IR-діаграм це відношення може бути вже дозволено на попередньому етапі. Це є розв'язок завдання ухвалення рішення щодо засобів підтримки посилальної цілісності в базі даних. Ці завдання вирішуються в основні 4 етапи. Ідентифікувати первинні ключі кожної таблиці, побудувати індекси первинного ключа, визначити зовнішні ключі в дочірніх таблицях за необхідності та побудувати команди SQL, які будуть ідентифікувати зовнішні ключі в дочірніх таблицях і правила підтримки посилальної цілісності. В результаті вирішення завдання проєктування фізичної моделі даних робиться важливий висновок про правильність отримання першої ітерації фізичної моделі бази даних, а також здійснюється документування фізичної моделі даних у вигляді скрипту. Тобто головною метою етапу цього є створення послідовності команди SQL для створення об'єктів зберігання даних. Так? Якщо ми будемо говорити про наступний етап, це є розгляд впливу транзакцій, так? То на цьому етапі розробник прагне створити таку фізичну модель даних, яка б, на його думку, давала найбільшу продуктивність обробки запитів. На практиці, особливо при створенні і розробці нових баз даних без використання прототипів, таке завдання навряд чи може бути вирішено повністю. Тому розробники на основі аналізу вихідної документації опитувань потенційних користувачів намагаються на цьому етапі систематизувати транзакції до бази даних, оцінити кардинальність таблиць в цілому і окремих колонках, зокрема. На основі таких оцінок розробник баз даних намагається визначити критичні транзакції і налаштувати структури таблиць, які задіяні у транзакціях, на досягнення максимальної продуктивності. При цьому він висуває гіпотези про застосованість того або іншого засобу підвищення продуктивності обробки запитів і
і умовно перевіряє їх. Слід зрозуміти, що завдання забезпечення високої продуктивності – це завдання, яке постійно вирішує адміністратор бази даних в процесі її експлуатації. На цьому етапі проєктувальник бази даних в міру можливості готують успішне розв'язання цього завдання. Цей етап є дуже відповідальним у фізичному проєктуванні баз даних. Тому слід дотримуватись при вирішенні цього завдання розумного прагматизму і документувати всі свої рішення. Побудова бізнес-моделі етапу проєктування містить в собі кілька основних етапів. Визначити тип додатку. За наявними вимогами і описами виконати систематизацію і опис по можливості всіх транзакцій. Відштовхуючись від вихідної документації, визначити можливі розміри таблиць. А також, якщо це неможливо, то зробити припущення про їх можливий розмір. Виходячи з фактичних розмірів таблиць і вимог до продуктивності виконання транзакцій, визначити критичні транзакції, для кожної з якої необхідно оцінити кардинальність кожної колонки, яка задіяна у вибірці. Далі, розглядаючи в першу чергу критичні транзакції таблиці, які беруть в них участь, розробник бази даних приймає суб'єктивні рішення по зміні структури таблиць внутрішньої схеми бази даних, виходячи з тих механізмів, які йому надає конкретна система керування бази даних. У результаті розробник бази даних створює фізичну модель, яка враховує характер обробки даних, виражених через облік впливу транзакцій. Ну, давайте підсумуємо інформацію, яку ми отримали за ці лекції. Можемо зробити висновок, що процес проєктування бази даних полягає в досягненні компромісів між функціональними, інформаційними, апаратними, архітектурними і технологічними вимогами до бази даних. Цей процес будується на інформованому прийнятті рішень за структурою бази даних. Процес проєктування починається з моменту прийняття стратегічних рішень і триває на етапах реалізації і тестування. Наведена у лекції бізнес-модель процесу проєктування являє собою досить простий, типовий приклад бізнес-моделі проєктування. У кожному конкретному випадку важливі варіації до кожного з етапів проєктування. Підсумовуючи, давайте нагадаю вам, що основною метою етапу створення логічної моделі є перетворення інформаційної моделі предметної області у логічну модель реляційної бази даних. Результатом є нормалізована схема відношень. Основною метою створення внутрішньої схеми бази даних є перетворення логічної моделі реляційної бази даних у послідовність команд SQL для створення об'єктів реляційної бази даних. Далі, в результаті виконання обліку впливу транзакцій, розробник бази даних створює свою фізичну модель, яка враховує характер обробки даних у базі даних. І не слід забувати, що процес проєктування він є поточним. Він наявний на кожному з етапів життєвого циклу бази даних. Надалі, для засвоєння отриманої інформації, так, доцільним є самоконтроль у вигляді відповідів на питання для самоперевірки, які ви можете отримати в дистанційному курсі, який ви вивчаєте, так, і з послідовним тестуванням і виконанням практичних завдань. Дякую за увагу. До зустрічі.